Ні капітуляції та формулі Штайнмаєра. Втретє мітингувальники Дніпропетровщини вийшли під стіни облдержадміністрації, цього разу посеред робочого дня. Так привертало увагу депутатів, які зібралися на сесію обласної ради. Виступали проти розведення військ і за припинення мінських переговорів. Активісти пропонують альтернативу – покласти край війні, може, хорватський сценарій. Кажуть, слід накопичити сили, придбати новітню техніку і за кілька років піти у наступ. Ми виступаємо проти формули Штайнмаєра, яка в чистому вигляді виглядає як здача території. Це впровадження амністії бойовикам, особливий статус Донбасу, місцеві вибори. Я сама з Донецької області, і коли все починалося, я бачила ці три кольори, я це не приймаю. Для людей, які загибли, це кощунство буде. Сьогодні ми прийшли, щоб вийшов хтось нам на зустріч, чи керівник облдержадміністрації, або його заступник. Ось і ми йому передали вимоги, які він має передати пану президенту. Це звернення, яке мені передали безпосередньо перед пленарним засіданням. Не наполягали, щоб це було проголосовано, просили зачитати, але їх в залі не було. Воно не оформлено було в проєкт рішення. Ми можемо там дати його зачитати, але як проєкт рішення, ми про це не домовлялися, і воно не готово. Є представники? Немає. Тоді і зачитувати нікому.